Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на підсумковій прес-конференції голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Дмитровича Костюка. Формат передбачає наступне. Певний звіт, певний підсумок 2011 року, якісь стратегічні плани на 2012 рік, і потім питання-відповіді. Рік непростий для українського суспільства, в тому числі, тому що це рік виходу із фінансової кризи. Це рік, коли формуються надії наших громадян на покращення життя. Це той рік, коли кожен із вас ставив собі якісь завдання і сьогодні вже може підводити проміжкові підсумки, наскільки йому вдалося те чи інше зробити. Сьогодні я попробую вам доповісти, яка ж ситуація по Львівській обласній державній адміністрації, наскільки реалізовані програми, які були заплановані у 2011 році, які тенденції сформувалися по виконанню програм 2011 року, які тенденції щодо розвитку області. І попробую разом з вами окреслити ті плани, які формуються в нас щодо виконання програм соціально-економічного розвитку області на 2012 рік. Я думаю, що говорити про 2011 рік і рік, який залишив вже слід в історії Львівщини, треба сказати про те, що державні програми підготовки Євро-2012 року склали ряд позитивних програм, які довго очікувала львівська громада. Ми з вами отримали дорогу європейського рівня із Львова до Києва, і сьогодні ми вже можемо говорити про те, що проїзд від столиці України до столиці Західного регіону можна виконувати на відповідній швидкості і на належному рівні. Регіон також отримав ряд державних інвестицій по облаштуванню прикордонних переходів, організована вдала модернізація існуючих доріг до двох прикордонних переходів – це Шегині і Краківець. На сьогоднішній день завершуються роботи по облаштуванню і модернізації автомобільної дороги до Раверуської. Виконано ряд робіт по облаштуванню виїзду із міста Львова за рахунок державних коштів. І ми можемо сказати, що ті в'їзди, які традиційно були складними, і це і в сторону вулиці Любінської, це і виїзд на Тернопіль, на сьогоднішній день вже мають європейський вигляд. Ми отримали стадіон цікавий, європейського рівня, який експерти називають вдалим технологічним рішенням. Стадіон збудований в короткі терміни. І він вже є окрасою і одним із елементів туристичної привабливості нашого регіону. На сьогоднішній день завершується робота по облаштуванню злітно-посадкової смуги Львівського аеропорту. Можна сказати, що завтра або післязавтра буде передано, як ми це називаємо, дослідну експлуатацію або експлуатацію в режимі, в тренінговому режимі терміналу аеропорту Львів. Реалізовано ряд програм соціально-економічної направленості, соціальної направленості по будівництву шкіл, по будівництву лікарень. В
культурному житті Львівщини проведено ряд заходів, в тому числі і державного значення. Це заходи по вшануванню пам'яті Маркіяна Шашкевича і інші моменти. Сьогодні перетворюється і місто Львів. Ми отримували обновлені дороги і надіємося, що і до Нового року, і після Нового року, і до Євро Львів стане більш проїжджим. Ми будемо робити все для того, щоб був він облаштований належним чином, щоб були організовані всі транспортні потоки. Будуть кардинально покращені автомобільне сполучення Львова із тими місцями, де є відсутній доступ або доїзд альтернативними видами транспорту, залізничне сполучення. Об'явлені конкурси і проводиться робота по залученню сучасних видів автомобільного транспорту, сучасних автобусів, підвищеної ємкості в сторону Трускавця, в сторону Східниці і інших міст, до яких немає належного залізничного сполучення. Держава виконала в повному об'ємі всі свої зобов'язання по фінансуванню програм. Ми можемо говорити, що на сьогоднішній день виплачена заробітна плата працівникам бюджетної сфери. На протязі сьогоднішнього і завтрашнього дня, згідно відповідного графіку, проходять останні трансфери по виплаті заробітної плати і авансування грудня. Які ж плани і завдання 2012 року? Те підґрунтя, яке закладено тим об'ємом капітальних інвестицій з боку нашої держави, а це приблизно 8 мільярдів гривень до Львівщини, склали, на мою думку, непогані передумови. І паралельно з ними створилася необхідність організації серйозних реформ. Реформа або реформи, блок реформ, які сьогодні необхідно проводити в галузі медицини, в галузі освіти і в галузі соціального забезпечення. Вони визріли, їх треба технологічно підкріпити, по них треба провести відповідну роз'яснювальну і просвітницьку роботу. І ми виходимо у 2012 року із таким посилом до наших краян, що реформи, які запропонував президент і підтримує президент України, повинні бути не реформами задля реформ, а вони повинні бути реформами і будуть у нас реформами, які забезпечують максимальний доступ населення регіону до медичних, освітницьких та соціальних програм. Такі завдання поставлені перед нами, і такі завдання відображені і проєктуються на той бюджет, який ми можемо сьогодні попробувати назвати бюджетом розвитку і бюджетом сприяння реформ, який формується і подається на розгляд обласної ради для його відповідного розгляду на 2012 рік. Я надіюся, що нам вдасться разом з вами при відповідному висвітленні, при серйозних підходах і прозорості запропонувати таку площадку для проведення реформ, яка буде ефективною і особливо доступною, яка дасть можливість нашим громадянам реально відчути ефект від цих програм. Ми сьогодні опрацьовуємо цілий блок питань по покращенню
інвестиційної привабливості регіону і розглядаємо інвестиційну привабливість разом із привабливістю туристичною як єдиний блок. Розуміючи, що використавши всі напрацювання, які є в області туристичного бізнесу, можна сказати, що, напевно, наскільки область туристично приваблива вже сьогодні, настільки треба багато зробити, щоб туристична привабливість була більшою, об'єм туристів збільшився в рази, і таким чином це створює нам умови для більшої зайнятості населення і для більшого надходження до бюджету. Ми бачимо біля 12 програм, які можна назвати підпрограмами або міні-програмами сприяння туристичної привабливості. Це цілий транспортний блок. Це відкриття або розкриття, більш потужне розкриття культурної спадщини регіону, можливості доступу до цієї культурної спадщини регіону. Я хочу вам привести, що біля 3000 дерев'яних скульптур зберігається в сховищах наших закладів, і в тому числі картинної галереї, які оглядаються не більше 5-7% від загального об'єму в рік. У нас надзвичайно потужні сховища картин і інших предметів, які можуть бути предметом огляду і повинні скласти ту частину привабливості. У нас надзвичайно цікаве географічне розміщення, у нас потужний транзитний потенціал, і ми будемо працювати над тим, щоб транспортні потоки, які проходять вглиб України і до сусідніх держав, максимально були залучені до Львівського регіону. Ми вбачаємо в інвестиційній привабливості і в туристичній привабливості регіону також напрацювання і розпрацювання площі навколо стадіону для побудови там і створення умов для інвестора, для побудови інших супутніх сьогоднішньому стадіону, спортивних закладів, багатофункційної спортивної арени. І активно працюємо над проведенням в Україні Євробаскет 2015 року. Ми надіємося, що нам вдасться сформувати програми активного розвитку і побудови внутрішньоміських транспортних мереж, облаштування стоянок і також створення максимального доступу до тих цінностей культурних, які є в центрі міста. Оце той блок, який стосується туристичної привабливості. Що відноситься до інвестиційного блоку? Величезний об'єм роботи зроблено, пророблено кілька варіантів і створення технопарку. Відновлення тих підприємств виробничої сфери, які були домінуючими підприємствами в економіці не тільки України, а і бувшої або й сьогоднішньої співдружності. Ми бачимо, що є серйозний науковий потенціал. У нас є виробничі потужності і школа, але частково втрачені міжкорпоративні і міжнародні економічні і промислові зв'язки. Для цього буде підсилений підрозділ управління економіки. Я думаю, що ми з вами проведемо не менше 3-4 конкурсів на заміщення вакантних посад з питань інвестиційного бізнесу. Вважаю, що підбір таких фахівців
повинен бути відкритим, і сам процес підбору, це вже є як частина курсової чи дипломної роботи майбутнього спеціаліста на вміння залучати інвестиції. Ми ставимо перед собою завдання перейти до проектної технології або до технології проектних рішень, коли обговорюються ті чи інші програми. Завдання, яке ставиться нашим функціонерам обласної державної адміністрації, працівникам управлінь, це глобальний підхід, аналіз і прийняття рішення не спонтанно, а кожне рішення приймається із аналізу існуючих програм для того, щоб не дублювати програми, які були вже зроблені, а попробувати створити реальний проектний простір. Ми налаштовуємо активну співпрацю із Державною агенцією з інвестицій для того, щоб вирішити проблему утилізації твердих побутових відходів в області. Рівень невирішення якої на сьогоднішній день розцінюємо як загрозливий для нормального і цивілізованого розвитку нашого краю. Для цього було проведено слухання на різного роду комісіях, для цього була проведена колегія і запропонований новий кластерний підхід до вирішення цієї проблеми. Ми проблему розділяємо на дві підпроблеми. Проблема розвитку або перспектива розвитку – це кластерний підхід формування єдиної технічної політики. І друга підтематика або підпроблема – це вирішення проблематики з існуючими полігонами твердих побутових відходів, які в основному являються незаконними або легітимність їхня є під великим сумнівом. Таким чином, розділивши ці дві проблеми на дві окремих дорожніх карти розвитку, ми плануємо провести конкурси по залученню інвестора або інвесторів для побудови нових технологій і технологічних площадок і залучати кошти державних інвестицій для роботи із існуючими проблемами. Надіємося, що існуюча проблема не буде ставати перепоною для руху вперед, для вирішення тих питань, які стоять перед нами по реальній утилізації. В процесі реформ, в медичній реформі, буде винесено на розгляд, в тому числі і преси, технологія, при якій етапність підходу до медичної реформи буде детально обговорена. І в цьому році ми хочемо зайнятися першим рівнем надання медичної допомоги. Це упорядкування, всеціле упорядкування в фельдшерсько-акушерських пунктах, в сільських населених пунктах. Проблематика виглядає так, що на сьогоднішній день міський житель, забезпечений медичною допомогою, він фактично є вже в лікарняних округах, а сільське населення краю, доступ до отримання послуги гірший, швидкість послуги потребує покращення, ну і, звичайно, якість. Тому така міні-програма по підняттю на зовсім інший рівень фельдшерсько-акушерських пунктів. Будемо пропонувати її зробити пілотною і регіональною, і до кінця року близько 100 фельдшерсько-акушерських пунктів повинні отримати зовсім інший імпульс розвитку і зовсім інший статус. Паралельно з цим будемо вирішувати житло сільського лікаря і напрацьовувати реальний підхід щодо розвитку в регіоні сімейної медицини. Таким чином, базовий
лікарняний заклад першого рівня, як фельдшерсько-акушерський пункт, повинен бути вирішений і переходити до другого рівня паралельно із розвитком, я вже повторююся, підходів по формуванню сімейної медицини. Ми попробуємо зробити ставку на мобільні лабораторно-діагностичні пункти, враховуючи специфіку розвитку і специфіку, транспортну специфіку наших віддалених регіонів. Продовження добрих традицій реформи в освітній галузі також проєктується на створення рівнодоступних умов до освіти всім верствам населення і в першу чергу населеним пунктам в сільській місцевості. У програмі розвитку на 2012 рік пріоритети складаються тим об'єктам соціально-культурного призначення, які знаходяться у формі незавершеного будівництва, на яких є проєктно-кошторисна документація і соціальний індекс яких є найбільш вражаючим в тому чи іншому регіоні. Сьогодні керівники районних державних адміністрацій на своєму рівні опрацьовують такі списки і будуть захищати їх на протязі першого півмісяця 2012 року. Що ми хочемо таким чином добитися? Ми хочемо добитися, знову ж таки, проєктного підходу до формування таких програм, щоб не було накладання і неефективного використання коштів. Не є секретом те, що в одному регіоні школа убога з ненормальним температурним режимом, з невідповідними умовами навчання, а паралельно в іншому школа недовантажена, половину площ не зайнятих, їх потрібно опалювати, обслуговувати, тратити на них бюджетні кошти. Таким чином, я би сказав, що підхід до капітальних інвестицій 2012 року буде максимально оптимізований і направлений на отримання кінцевого результату. В культурному секторі буде сприяння пластунам в проведенні їхнього літнього форуму при відповідній активності. Розробляємо програму проведення бойківських фестин в Турківському районі і ставимо перед собою завдання привести місто Турка до належного європейського рівня міста, яке знаходиться біля першоджерел бойківської культури і яке знаходиться біля реальних першоджерел того водного ресурсу, який також споживає місто Львів. Якраз не зовсім, я би сказав, вдала ситуація в цьому місті склалася із водопостачанням та каналізацією, очисткою стишних вод. Паралельно з цим треба поправити ситуацію із дорогами. Проведення Євро-чемпіонату накладає особливу відповідальність на наш регіон з підготовки і організації транспортної логістики щодо приїзду гостей із різних регіонів, в тому числі із-за кордону. Не секрет, що перші футбольні матчі показали, що крім всього великого об'єму позитиву, який є, належної арени,
і всіх інших моментів, які пов'язані з ареною. У нас дуже серйозний кусок роботи по упорядкуванню доїзду, облаштуванню стоянок біля стадіону і організації транспортних потоків. Особлива увага буде привернута до волонтерської служби. Ми повинні серйозно попрацювати над гостинничним господарством, підготовці всього рівня і спектру цих питань, і максимальне залучення міста Трускавець до питань розміщення вболівальників. Ми надіємося на те, що разом із залізницею буде прокладені такі разові чартерні залізничні маршрути від міста Львова до міста Трускавця для того, щоб зменшити об'єми перезавантаження автомобільних доріг. Паралельно із цим працюємо з Міністерством транспорту, щоб на період проведення футбольного чемпіонату максимально зняти об'єм вантажного руху через місто Львів. Будуть запропоновані альтернативні маршрути, і плюс до того будуть запропоновані маршрути і з контрейлерних перевезень, це перевезення автомобільних фур на залізничних платформах. Залізниця готова до надання таких послуг. При відповідному підході і проведенні роботи з автоперевізниками надіємося на їхню лояльність щодо розвантаження міста Львова. Щоб не бути скучним перед вами, я дуже коротко хочу звернутися до теми розвитку сільського господарства. Сьогодні працює група провідних фахівців із створення належного підходу до розвитку цієї галузі. Ми тут запропонуємо реальний стимул, і вже в бюджеті року закладаємо кошти, стимулювання сільськогосподарських підприємств малого та середнього класу. Львівщина надається, і наша історія сільськогосподарського виробництва говорить про те, що виробник сільськогосподарської продукції із земельним наділом до 100 гектарів, 70-50 гектарів, це є потенційний землевласник, господар на своїй землі, який, враховуючи земельний актив регіону, міг би бути, напевно, найактивнішим виробником. Він міг би бути найцікавішим господаром. І він би міг стати джерелом дешевого регіонального продукту. Переходимо до реального фінансового стимулювання таких виробників. Розвиток внутрішньорегіональної кооперації. Внутрішньорегіональний сільськогосподарський продукт, який буде створений за участю міжгосподарських об'єднань, може бути надійним і здоровим конкурентом, я би сказав, таких надглобальних сільськогосподарських систем. Таким чином ми отримаємо не просто високоефективні малі господарства, ми отримуємо і додаткові робочі місця. І взагалі кошти на створення робочих місць і програми, які повинні працювати на створення робочих місць, будуть максимально прозорими, будуть організовані відкриті конкурси для того, щоб не повторити ті проколи, які були до сьогоднішнього дня. Що стосується
питань внутрірегіональної, внутрірегіональних відносин. Ми пропонуємо нашим підприємствам працювати за принципом регіон понад усе. Управління економіки розробляє спеціальну програму, при якій буде доведено нашим виробникам в різних сферах економіки ті об'єми продукції, які виробляються в регіоні. Часом за браком інформації, за недостатньою рекламною роботою, особливо малих підприємств або підприємства, які стартують в своєму бізнесі, регіон не володіє тою інформацією, що той чи інший вид продукції в нас випускається. Будемо робити максимальне стимулювання в цьому питанні. Я думаю, що на цьому можна завершувати і надіюся на отримати від вас додаткові питання на ті проблеми і ті сектора, які були мною не озвучені. Прошу, колеги, задавати запитання. Юлія Ліщенко, газета «Високий замок». Михайло Дмитрович, ви себе зарекомендували як жорстка людина. От, і дуже цікаву фразу таку дали на минулій колегії, що будете працювати з пресою. Якось вона була трошки незрозуміла ця фраза, якось будете задавати тон, чи преса буде задавати тон. Тобто це було якось незрозуміло, як ви збираєтеся працювати з пресою. І чи ви розумієте, що преса буде вас контролювати, а не ви пресу. Дякую. Напевно, ви мене неправильно зрозуміли, або колеги, я з мене зробила вже вижатий лимон на кінець засідання. Я ж не людина, яка там не працювала з пресою. У нас на моїх попередніх місцях роботи завжди був живий і жвавий діалог з пресою. Я прекрасно розумію, що без діалогу з пресою і без контролю за діяльністю адміністрації з боку преси діла не буде. І ми будемо в регіоні створювати відкрите суспільство і відкритий простір, при якому у вас повинен бути повний комфорт в роботі і об'єм роботи цікавий, прогресивний. Я хочу запропонувати і вам одну із форм нашого діалогу під лозунгом «Регіон понад усе». Якщо в цьому фарватері або в цьому контексті голова адміністрації буде порушувати правила проходу і його дії будуть не пов'язані або не завжди ефективно пов'язані з добробутом регіону, то я буду вам тільки дякувати за своєчасні зауваження і поправки в тому чи іншому питанні. Голова радіонезалежності. Ви детально запропонували план на 2012 рік, перед тим позитивно ніби оцінивши роботу за цей рік. Разом з тим промовилися, щоб не допускати таких прополів, як були. Чи могли би ви назвати, от, щоб скласти план природньо, що ви мусили недоліки знайти, які прополи були у розвитку Львівщини? Я сказав про те, що при створенні робочих місць треба провести більш відкриту роботу, відкрито обговорити проекти. Рахую, що для нашого регіону одним із найболючіших питань є явна недостатніх робочих місць. Тому якщо держава фінансує створення робочих місць, це повинно бути реальне створення, а не дублювання існуючих. І вам відомо про те, що на державному рівні зроблені відповідні рухи щодо упорядкування цієї проблеми. Відповідні чиновники потерпіли не зовсім приємні моменти
із цієї служби, служби зайнятості. Вона не могла не спроєктуватись на наш регіон. А я не зацікавлений ні як чиновник, ні як особисто в тому, щоб тут були неефективні рішення. Тому це стосується виключно створення реальних додаткових робочих місць. По вчорашньому дню ми повинні, і я буду просити і пресу, ми повинні серйозно і відповідально вести господарку. Наш імідж як культурних і високоосвічених людей не викликає сумніву на теренах України. Гостинність і туристична привабливість в динаміці розвитку. І от коли я прийшов на залізничний вокзал, який на сьогоднішній день є одним із кращих вокзалів в Україні по естетиці, по зовнішньому вигляду і так далі. І будучи генеральним директором, міністр транспорту запропонував нараду у Львові по упорядкуванню привокзальної площі і всієї прилеглої території, тому що вона не вписується в, будемо казати, в формат, який сприяє туристичній привабливості. Я не один раз проходив пішком із вокзалу по вулиці Чернівецькій до привокзальної площі. І я пропоную вам, незалежно від поглядів, пройтись пішком, як новоприбула людина до Львова. З вокзалу через Двірцеву площу до по вулиці Чернівецькій. Я мушу вам сказати те, що враження не найкращі. Було поставлено доручення мобілізувати кошти із підприємств, які являються прилеглими до території, і допомогти місту зробити все, що можна. Я в свій час активно включився, будучи генеральним директором. Ми виділили відповідне фінансування. Залізниця потратила на ці речі 29 мільйонів. Львівський локомотиво-ремонтний завод – 5 мільйонів. Ну, хто пам'ятає територію Львівського локомотиво-ремонтного заводу, яка є прилеглою до трамвайної лінії? Від церкви, яка збудована, до залізничного двірця. Ну, це було, ну, не будемо згадувати, як це було. Це було зовсім убогий вигляд і так далі. Але ми прекрасно розуміємо, що не можна було обійтись без звільнення самої двірцевої площі від надлишкового транспорту. Тому що, щоб не повторити колапс транспортний на Київському вокзалі. Ви бачили, як сьогодні можна добратись до Київського вокзалу. Для цього все зроблено. Звільнені площі, облаштовані стоянки, звільнені прилеглі території від непотрібних промислових об'єктів, виробничих об'єктів залізничної інфраструктури. І майже, я вимушений це сказати, і майже нічого не зроблено містом. Ну, якби не було, якби просто поклали цю відповідальність на місто, і голова адміністрації задавав питання, будемо казати, упереджено до міських чиновників, що ви не зробили того, того і іншого. Всі, хто мали зробити свої доручення, всі виконали. А один із співініціаторів проведення цієї роботи не виконав. Тому і відповідно реагування. Це не підхід до господарки, дорогенькі мої, коли ми будемо розривати території, пішохідні зони,
прилеглі території до цього. Створювати прецедент хаоса, а після того говорити, що немає грошей. Ну, є правила ведення господарки. Якщо ми не можемо розпочати об'єкт, то ми його не розпочинаємо і утримуємо в належному стані. Якщо можемо і зобов'язані, то, будь ласка, плануйте ресурс. Я не претендую, при величезній повазі до керівництва міста, планувати їм фінансовий ресурс на виконання робіт. Але я зобов'язаний, як людина поставлена тут президентом, дбати за те, щоб було ефективне використання коштів, в тому числі і бюджетних, міських, і щоб вигляд і презентабельність міста була належною. Посередині пішохідної зони, перед самим центральним залізничним двірцем, стоїть рекламний щит. Його просто ніхто не зауважує. Але там неможливо пройти. Тому що прохід трьохметровий, а щит 2 метри займає проходу. Якщо ми будемо показувати пальцями про відсутність коштів і не вести господарку, то завтра ми залишимося без води і будемо показувати, що у нас немає коштів. У нас, крім прямих бюджетних асигнувань, ще є внутрішні зобов'язання кожної установи, яка працює на тій чи іншій території. І тому я б хотів, щоб ми це все діло розділили. А. Увага і повага до всіх. І рівне, спокійне виконання своїх обов'язків. Вулиця Таджицька – елемент не зовсім господарського підходу до використання гуртожитки. Ви розумієте, що гуртожиток в прямому розумінні слова гуртожиток – це і місце тимчасового проживання людей, з відповідною реєстрацією і пропискою для сприяння умов їхнього покращення. І там склалися умови, при яких працівники цієї структури виселені для проведення ремонту, а та частина людей, яка там проживає, на сумнівних підставах, рішенням суду повинна бути виселена. Так, складний, негарний господарський, я би сказав, конфлікт. Його треба вирішувати чисто в господарському плані і з відповідними прагматичними підходами. Він не належить до сфери управління ні міста, ні обласної державної адміністрації. Об'єкт напряму відноситься до підприємства по вертикалі, яке належить Міністерству освіти. Але ми не можемо залишитися осторонь. Я знаю, що люди збираються і тут будуть пробувати. Пане Михайле, ви сказали, що сьогодні-завтра починається дослідна експлуатація терміналу. Що означає ця дослідна експлуатація і коли вже запрацює в звичному режимі? Буде експлуатація в режимі тренінгу. Всі інженерні споруди, які туди заведені, вони потребують відповідної апробації. Їх можна проводити, їхню апробацію потрібно проводити без наявності там інших субпідрядників для того, щоб промоделювати реальні умови експлуатації. Тому до 20 січня, ми вчора погодили такий першочерговий план, до 20 січня з об'єкта максимально виходять будівельники і створюються умови для моделювання виробничої ситуації всім інженерним мережам. Освітлення, системи опалення, кондиціонування повітря, системи оповіщення і системи управління всіма внутрішніми підрозділами. За цей час адміністрація діючого аеропорту приймає на роботу
згідно конкурсного відбору спеціалістів. Вони проходять відповідні навчання з участю міжнародних консалтингових компаній. І ми плануємо десь приблизно з 20-го, можливо, з 22 січня працювати вже в аеропорту і дублювати всі технологічні процеси. Завдання стоїть таке, щоб Львівський аеропорт, його злітно-посадкові смуги у повному об'ємі, системи навігації і керування польотами, і вся адміністрація терміналу в день відкриття. Відкриття відбулося, і через 5 хвилин аеропорт працює у звичному режимі. Щоб добитися такого рівня, будемо казати, такого рівня безперебійної роботи, потрібно моделювати, моделювати і моделювати ще раз. Тим більше, що люди будуть новопризначені. Немає змісту нічого вигадувати. Треба чітко все відпрацювати. От таке непросте завдання стоїть. Злітно-посадкова смуга готова майже. Немає доцільності сьогодні проводити бетонні роботи, тому що вже погода не сприяє якості. Прийнято рішення не робити помилок. І на період різдвяних свят тяжка техніка з аеропорту забрана. Більша частина навігаційного обладнання вже пробула, вона проходить апробацію. Повна апробація в польових умовах і в комплексі роботи всього терміналу повинна відбуватись при температурі плюс 10 градусів. Тому так коротко, що знаю, вам доводжу. Але дійсно потрібно проводити таку. В транспорті є таке розуміння, як дослідна експлуатація або експлуатація в умовах тренінгу. Прошу, Галинко. Михайло Дмитрович, скажіть, будь ласка, ви якось так склалися останнім часом, а не дуже задоволені роботою команди Садового. Вперше ви сказали про це на колегії, коли не надто видалася вона посильною доповіддю. Власне, і друге, вчора на виїзній нараді, виявляється, виходить так, що Олег Синютка є таким своєрідним ретранслятором, так, до Андрія Садового. Ви говорили з Садовим, ви говорили це йому особисто, тобто ви його спонавлюють? Рівень заполітизованості нашої, а можливо це і добре, і рівень уваги до методи проведення звичайної роботи. І увага до об'єктів критики створює мені таку ілюзію, що губернатор мав би бути 100% захищений від сторонніх посягань на його персону і, будемо казати, виробничу діяльність. Це великий плюс. Я, правда, не знаю, як мені у вас його заслужити, той плюс, при якому місцева преса буде боронити губернатора при якихось або голову адміністрації при якихось незручностях. Так? Я не можу сказати, що неефективно працює команда. Перше, я цю команду не формував. Це виборна посада. Андрій Іванович досвідчений менеджер і надто досвідчений в секторі піару, і мені з ним тягатись, повірте, неефективно. Але я свідомо йду на кроки конструктивної критики. І знаю і впевнений, що ця критика їм потрібна більше, ніж мені. Якщо ставити на вагу необхідність цієї критики, я знаю, що я можу бути під прицілом відповідних пресових груп. Але якщо мій досвід виробничника зі сторони їм цікавий, то вони повинні за це дякувати. А ми всі повинні надіятись на результат. –
Тому не переживайте, у нас все добре. Андрій Іванович хворіють. Ну, реально хворіє людина. Надіємося, що виздоровіє. Завтра при відповідних заходах він точно буде. Ми додамо елементу в ті посили, які були послані в адрес, виключно конструктивно, і буде результат. Можна казати «Експрес», будь ласка. Мартинко Оксана, інтернет-видання «Експрес». Пане Михайле, власне, минулоріч також ставились амбітні плани, були перспективи, але бюджет був дуже обмежений, і за рахунок цього не вдалося реалізувати низку планів. Якою буде ситуація цьогоріч? Я розумію, що бюджет не сформований, тим не менше, чи є якісь прогнози, яке бачення взагалі? Бюджету. Я розумію, що вам буде цікаво, і ми можемо трошки вже по них говорити. Але ми будемо говорити невеликі параметри, я вам скажу, тому що поки бюджет не буде розглянутий на засіданні обласної ради, буде некоректно, якщо ми будемо оперувати програмними цифрами. Хочу вам сказати, що наш регіон є самодостатній в планах зборів і видатків. Загальний обсяг місцевих бюджетів складає 10 мільярдів, витратна частина 10 мільярдів. Ми в цьому році отримали цифри на 7,4% більше, як очікуване виконання цього року. Це є 0,7 мільярда гривень. То перша і головна надія, що не дивлячись на не зовсім, будемо казати, здорову ситуацію із фінансуванням, але об'єм роботи був зроблений в області великий, темпи покращення соціально-економічних показників не повинен падати. Напевно, треба трошки змінити акценти. І коли ми ведемо діалог із працівниками адміністрації, і навіть сьогодні ми говорили про те, що не можемо дозволити собі видатки із бюджету, які не є 100% направлені в ціль ефективності. Я розумію, що є першочергові, другочергові, третьочергові програми. Хочеться зробити багато всього. Але так не буває. Є реалії. От тому, коли я вам постарався довести вас про реформу медицини, ви вдумайтесь, що фельдшерсько-акушерський пункт – це ніби маленьке місце, але це те місце, де все населення, основливо сільське населення, отримує першу і нагальну медичну допомогу. Має бути впорядковане обладнання. Зараз формуємо перелік, регламенти роботи, ремонт приміщень, облаштування житла, придбання засобів для роботи, це транспортні засоби для лікарів. Більше того, я поставив собі завдання, щоб ми попробували сформувати з нашим українським виробником добре призначений для цього автомобіль. Щоб було можливість не тільки доставити, доїхати лікару, до хворого, а щоб була можливість в разі якихось особливих обставин створити умови для доставки хворого до місця лікування, як виключення. Львівський автобусний завод отримав доручення і вже виготовив ряд швидких допомог, машин швидкої допомоги. І ми надіємося, що оцей регіональний продукт, починаючи від шкільного автобуса
і машини швидкої допомоги повинні бути випущені в нашому регіоні і надані в користування нашим регіональним структурам. Будівництво і інші програми. Я доповідав на засіданні колегії. В державі сформовано 10 програм. 10 програм утилізації твердих побутових відходів в 10 регіонах України. І я задав собі питання і нашим колегам питання. А чому там немає Львівщини? Провів відповідні перемовини в Києві. З людьми, які ведуть програму. Чому немає Львівщини? Мені була відповідь. Вона є сумною, але вона є правдивою. І було сказано, Львівщина не проявляла бажання бути в цій програмі. Сформований сьогодні 11-й пункт, і ми будемо в цій програмі. Я це підводжу до того, що апарат, управлінці повинні уважно слідкувати за державними програмами і максимально сприяти залученню їх програм в регіон. Це чисто управлінська ефективність. Це чисто вміння працювати із центром. А що таке вміння працювати? Ви не думаєте, що треба їхати в центр і когось там просити? Просити не потрібно. Потрібно створювати умови для впровадження проєкту. Ви завжди будете, ми будемо завжди ефективні для проєктування того чи іншого, якщо на місці буде увага до цього питання. А якщо на місці кажуть, ну, нам це цікаво, але ми там нічого не бачимо, піар не зовсім буде, заробітків не бачимо, ну, нехай ця програма йде собі. От і все. Кошти є. Звичайно, їх недостатньо, але ефективність, але вправність менеджерів, але увага до всього преси, не допускаючи перекосів і неефективного використання, я впевнений, що результат буде. Останнє питання, будь ласка. Данило Мокрик, Західнет. Ну, Михайло Дмитрійович, ви казали, що ви не проти, щоб преса вас контролювала. Давайте ми трішки проконтролюємо. Чому проводиться сьогоднішня підсумкова прес-конференція в прес-клубі? При тому, що в Львівській ОДА є величезний зал на другому поверсі, в якому можна вмістити не менше людей, не менш ефективно її провести. Наскільки мешканцям Львівщини потрібно, щоб Львівська ОДА витрачала гроші на прес-конференцію в Львівському прес-клубі, маючи свій зал? Голови до вас. Це більш ефективний захід, чим запрошувати пресу до адміністрації. І напевно, що тут вам є більша можливість розкласти і поставити на місце голову, чим там. Тому що там мені стіни допомагають. Думаю, що прес-клуб на нас багато не заробить. Нічого не платили, на ні, не багато заробить. Нічого. Якщо ми якщо вам цікаво ходити в адміністрацію на спілкування, не переживайте, в адміністрації нічого такого не відбулося, меблі не поміняли, нічого надзвичайного там немає. Надіюся, що в таких місцях у нас розмова буде не гіршою, чим там. Але це не виключено, що ми можемо спілкуватися і там. Але це ви дуже класно сказали про те, щоб ніхто не посягав на кошти адміністрації, значить, грошей за конференцію давати не будемо, а відпрацюємо. А тим більше, що у центрі Львова 4 прес-клуби. Тоді ми зробимо графік. Будемо, а чого ж ні? Ну, політики ж приходять в прес-клуби. Я бачу, на вихідні дивлюся програму. Прийшов політик, в прес-клубі проводить прес-конференцію. Я задав питання пресовій службі, а чому ми не ходимо по прес-клубах і не проводимо прес-конференцію? Відповідь: добре, в нас є прес-клуби, і мені цікаво
бути тут з вами і спілкуватися. Зараз конференція мала бути, просто так вести. Вона тут чекає, я кажу. Можна прийти. А скажіть, будь ласка, як і де ви Новий рік будете зустрічати? Різдво поїду на село до батьківського гнізда і буду і святий вечір, у нас традиція бути там. А на Новий рік приїжджають діти, будемо гуляти по Львову, дивитися всі красоти львівські. Буду привчати свою родину до львівських традицій, щоб вони ефективніше і цікавіше приїжджали сюди і бували тут зі мною. Мені господиня вже показує, що час підходить. Давайте ми привітаємо всіх з наступаючими святами і будемо... Питання. Ви говорили про інвестиційну привабливість регіону. Але разом з тим ви бачите, що останніми роками нові підприємства чомусь почали відкривати в Івано-Франківщині, в Закарпатті, а не у Львові. Яких би ви фахівців не запросили, але коли далі тут буде діяти та система, яка діє, відкати, поборів, хабарництва, інвестор не піде в наш регіон. Які кроки ви можете зробити в тому напрямку? Скажіть, будь ласка, ми повинні рано чи пізно зламати цей стереотип? Ну, повинні. Ми можемо його не ламати. Але з цього толку не буде. Я впевнений, що під лежачий камінь вода не тече. І спілкуючись з інвесторами, інвестори кажуть, ми не потребуємо особливої опіки. Ми не потребуємо особливої уваги. Ну ви хоч нам створіть умови, щоб нас за руки не ловили і не заваджували працювати. Я не можу сказати, що буду займатися водінням за руку кожного інвестора. Це нереально. Але якщо буде створений фонд нетерпимості до поборів, якщо буде створена максимальна увага до таких людей, яких до цього, як кажуть, кортить, так і прецеденту на побори не буде. Я проводжу попереджувальні бесіди, поки що попереджувальні бесіди із дозвільними структурами. У нас відбулися кілька розмов. І з кожним, хто є дотичний до дозволів. У нас є спеціальний підрозділ в силових структурах, який займається цим питанням. І отримав завдання вести спеціальну роботу за режимом видачі дозволів, за поведінкою тих, хто є в цьому секторі. Читайте пресу, там все написано. Минулого тижня арештований працівник із відповідної структури. Структура не просто дозвільна, а наддозвільна. Такої шкоди, якої приносить регіону, регіональний функціонер, який сидить на дозвільному речашку, ніхто не приносить. В Києві до регіону зі сторони прем'єр-міністра, уряду, віце-прем'єрів і президента максимальна увага і бажання розвитку. Я вам це заявляю офіційно з відповідною відповідальністю. В регіоні потрібен... можливості працевлаштування і зайнятості, звичайно, треба підняти рівень заробітної платні. І це також великий кусок роботи, про який не всі хочуть говорити. Тому що 220 директорів регіональних наших директорів підприємств отримують мінімальну заробітну плату. Але це не є тематика будемо сказати, перед новорічною пресовою конференцією, тому що вона має чуть-чуть
такий присмак розборки. Не вірю я в те, що директор працює за мінімальну зарплату. Я і не хочу, я вам це щиро кажу, я не хочу, щоб управлінці державної адміністрації працювали за 1800 гривень. Ну, не годиться такий підхід. Але і не годиться другий підхід. В органах державного управління, в районних державних адміністраціях, в області, працює 2150 працівників. 2150 працівників. Напевно, ефективно працюючих. Але паралельно з тим, інвестиційний клімат, привабливість, а ми сьогодні повинні говорити не тільки про інвестиційну привабливість, ми повинні говорити про інвестиційне залучення. Бо якщо ми створили умови, що в якийсь момент, ну, інвестор відвернувся, ну, не від нашого регіону, напевно, тут є багато співфакторів, то його треба повернути. Його треба починати агітувати до того, що ситуація є іншою. Давайте разом. Новий рік. Різдво. Я вам бажаю величезної надії, доброї надії. Я бажаю, щоб ваша робота вам приносила задоволення. Я вам бажаю доброго індексу у вашій роботі. Якщо Бог дозволить і допоможе нам, щоб ми, дійсно працюючи на регіон, а напевно всі люблять свій регіон, свій край, і всі бажають йому добра і процвітання. Повірте, якщо ми будемо надзвичайно жорстко критикувати один одного і критиканство поставимо собі як самоціль, ефект шоку буде. Однозначно. Це як вдома. Якщо хочеш п'ятихвилинної вигоди, ти повинен зробити якусь шокову заяву. Що завтра ніхто нікуди не їде. Або не йде. Але це не є глобальна вигода. Вона проходить дуже скоро. Так само шок від жорсткої і необ'єктивної критики, він ефект дає. Кому? Хто сивини додає, хто в лікарню збирається, все це є. Ви повинні знати і розуміти, що за вашою глобальною і жорсткою критикою, а права на 100% об'єктивність немає ніхто, як каже наш президент, тільки Господь Бог, він знає все. Тому я вас прошу, щоб ми, а це як побажання на Новий рік, поставили собі за прерогативу, якщо це можливо, інтерес регіону понад усе, встановили належний контроль, ми глобально розвивали господарку, ви глобально розвивали пресу і телебачення. Я не можу сказати, що ми напрошуємося в партнери, але реально ми і так партнери. Тому я вам, вашим сім'ям, вашим родинам, вашим близьким бажаю доброго нового року. Надіємося на сніг, на погоду. Відпочивайте, хто які має уподобання. І для того, щоб набратися сил до роботи в новому році. Дякую вам. Дякую.